Україна поверне Донбасу у 2018 році. Так вважає заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука. Він констатував, на сьогодні Росія готова віддати Донбас лише на своїх умовах. Однак, упевнений, Україні вдасться перейняти ініціативу і реалізувати свій сценарій щодо повернення окупованих територій. При цьому Україні критично важливо зберегти підтримку Європи та Сполучених Штатів за словами є маса фактів, що підтверджують готовність Кремля здати Донбас. Там відбувається повальне мародерство і знищення підприємств. Бойовики фактично прирекли регіон на економічне вимирання. У Криму такого не спостерігається. Російська влада навпаки змушує великі приватні компанії інвестувати у кримські бізнес-проекти та інфраструктурні об'єкти. Тука сподівається, що мир нарешті настане, і Україна поверне Донбас і Крим.